Йоу, це другий випуск бекстейджу шоу, яке дивиться вся країна. Мене звати Богдан Шелудяк, і сьогодні ти дізнаєшся усі подробиці залаштунків шоу «Танці з зірками». Спонсором бекстейджу «Танців з зірками» є нова пошта – доставка майбутнього. Ласкаво просимо у майбутнє! Забирай відправлення, коли зручно тобі. А нова пошта подбає про швидкість та безпеку найцінніших вантажів, таких як кубок танців з зірками. Нова пошта – інноваційна доставка. Шамал Антон, дуже радий вас тут бачити. Я розумію, що ви не трішки втомилися, так? Тому можете перепочити. Я довго вас мучити не буду, буквально пару питань. Бачу ваш виступ. Просто чудово, мені дуже сподобалося. Дякую. Чи задоволені ви собою? Я можу сказати, що, звичайно, ми розуміємо, що ми можемо краще, що бувало на репетиціях краще. Але так сталося, станцювалося, як станцювалося. Чи читали ви коментарі у соцмережах? Що пишуть вам у ваших власних соцмережах стосовно участі вашої у шоу? Що пишуть тобі? Очень много поддерживают. Ни одного негативного не видел. А если какой-то и видел, то я его, наверное, не удалял. Если видел, то удалял. Нет, правда, вы знаете, я вот могу сказать по своему Инстаграм, что это абсолютно рекордное количество хороших комментариев. У зв'язку з тим, що ви завжди на репетиціях, я розумію, що, мабуть, менше проводите зараз часу з сім'єю. Чи не шкодує ваш чоловік про те, що підтримав вас піти на цей проєкт? Зовсім ні, навпаки. Він задоволений тим, що як я рухаюсь вперед, як розвиваюсь. Тому що таланти, вони мають розкриватися. Якщо я дійсно ніколи не танцювала і не застосовувала саме танець в своїй сфері, на своїх концертах, в своїй музиці, то чому не спробувати це зробити зараз? Чи буде тепер більше танцю на концертах? Окей, давайте спробуємо. У мене буде дуже скоро концерт в жовтневому. Так що може бути. Все може бути. Добре, подивитися. Я чув, як ви співали з лаштунками. Якщо не помиляюся, це була пісня... I wanna dance. Yes. Так, Антоне, Джамала вже навчає вас співати. Кстати. Да. Ви вчите танцювати, можливо, якийсь такий обмін досвідом. У нас настільки плотний графік, да, що ми посвящаємо все время покамі, стільки там. Клас, дякую. У нас є запитання від глядачів. Воно знаходиться у нашій чарівній поштовій скринці. Так, зараз я її відчиню. О. І ви Лінко? Можете доставати. Вау. Так, питання. Питаннячка. Джамала, ви згодні з тим, що як оцінюють суті? Окей. Антон. Відповідає Антон. Ну, я особисто хочу в обох вас я почути. Ми 100% поважаємо мнення авторитетних суддей. Обязательно учтем всі їх пожелання. І обязательно учтем свої собственні пожелання, щоб ми були довольні своїм танцем. Щоб наші зрителі були довольні нашим танцем. І якщо це співпаде з оцінками судді, ми будемо щасливі. Я думаю, що дуже важливий момент, що цей сезон він називається «Танцюємо серцем». Серцем, так. І, звичайно, в цьому є ідея. Тому що техніка, ну всі ми розуміємо, що за тиждень дуже важко стати супер бальним танцівником, справжнім. Тому що Антон суперчемпіон, він вчився цьому все життя, і він виглядає так, як чемпіон. А я намагаю за тиждень просто навчитися дійсно якимось рухам і бути відповідною, і заповнити музикою і серцем все, що я роблю. Тому кожен танець наш, він більше про відчуття, про настрій. Ну і, звичайно, техніку. А судді, вони, мабуть, все ж таки більше оцінюють суто техніку. Технічно. Але голосування, от як добре зроблено, дивіться, 50-50, тобто є сувора оцінка журі, яка просто про техніку, а є оцінка людей. Наприклад, якщо ви спитаєте мене, як я поїхала на Євробачення, мене обрали люди. Якщо ви пам'ятаєте, судді там поставили щось бла-бла-бла, а от люди,
От і все. Подивимось, як буде після ефіру. Клас, ну я вам зичу успіху. Я вважаю, що наші глядачі вас підтримують. Я хочу, щоб наші глядачі писали коментарі, як вам виступ цієї прекрасної пари. І, звичайно ж, підтримайте нас лайками. Дякую. Лайк, лайк, лайк. Так. Усе дуже просто. Лишай своє питання під цим відео для будь-якої зіркових пар і уважно дивися наступний випуск бекстейджу. Адже найкраще ми зачитаємо учасникам, а три особливі питання отримують подарунок від нової пост. Кращі питання цього тижня були від користувачів під ніками «Свої», «Позитивна психологія» та «Фрау Хельга». І ви отримуєте сертифікати від нової пошти на покупку спортивного одягу. Друзі, лишайте і ви свої питання під відео цього бекстейджу. Дізнавайтеся більше про улюблену зіркову. Нова пошта – це найшвидша доставка. Забирай відправлення по дорозі з роботи, прогулянки чи магазину у поштоматах. Нова пошта – зручніше для тебе. Це був другий випуск бекстейджу шоу «Танців з зірками». І я, Богдан Шелдяк, радий бути з вами на головному паркеті країни. Танцюйте серцем та дивіться відео з іншими учасниками на нашому YouTube-каналі.